День пам'яті жертв Голокосту відзначають 27 січня. У цей день 1945 року війська Першого українського фронту звільнили Освенцим, німецькою Аушвіц. Це був один із таборів смерті, місце наймасовішого знищення фашистами мирного населення. Коли говорять про Голокост в Україні, найчастіше згадують Бабин Яр. Втім, у Миколаївській області є своя територія скорботи. Доманівський район, Богданівка. Здесь был лагерь уничтожения, и вот как раз вот в этом месте, которое у меня за спиной, и расстреливали евреев, которых пригнали сюда из Одессы, из Бессарабии. И вот это место стало последним в их жизни. Практически в живых никого не осталось, это были буквально десятки. А погибли здесь, были расстреляны около 55 тысяч евреев. Количество жертв варьируется от 5600 до 132 тысячи по разным источникам, по разным документам. З літа 1941 року нацистські окупанти почали вирішувати єврейське питання на території Радянського Союзу. За офіційними даними, загинуло 1 мільйон 200 тисяч радянських євреїв. Не оминули драматичні події і наш край. Осінь 1941 року. З Одеси великою колоною євреїв погнали пішки в напрямку до Манівки. Колона рухалася майже місяць. Хворих людей, які вже не могли йти самотужки, розстрілювали на узбіччях доріг. Під конвоєм румунських жандармів в'язнів направляли в Богданівку. У листопаді 1941 року вони підійшли до Богданівки. Можливо, якби не ранні морози, десь би далі пішли. Але так як осінь така досить сувора була і зима починалася, то розмістили ось оцих нещасних людей у свинарника. Свинарник був розрахований на 200 голів. От людей туди 2000, навіть і більше 2000 поміщали. Ну, антисанітарія, самі розумієте, що залишилося після свиней. Люди вмирали. У таборі розпочалася епідемія тифу. Солдати карального загону отримали наказ знищити всіх ув'язнених. Спочатку кілька тисяч хворих людей зігнали до бараку і підпалили. Інших в'язнів, роздягнених догола, гнали до яру на розстріл. Цей яр з'єднується з річкою, видно, воно вдалині там. От, для того, щоб кров не попадала в річку, в'язням самим наказали принести солому, потім хворост, лопати видали і таким чином спорудили загату. Самі перегородили його отуди нижче, отам, от бачите, вузьке місце. От. Підводили ось до цього яру, ставили обличчям до нього розривними кулями у потилицю, розстрілювали людей і кидали сюди в яр. Люди, які були поранені, от, просили добити їх, тому що вижити було неможливо. Яків Маніович – один із тих, кому судилося вижити в Богданівському пеклі. На його очах в бараці спалили маму та інших родичів. Чудом залишився живий, от, людина, яка досягла вагомих висот, от, хоча невідомо, він не дуже так ділився думкою, як він зумів врятуватися, хто його врятував, але він був в цьому таборі. 1996 року за ініціативи Якова Йосиповича на місці розстрілу в'язнів Богданівського гетто встановили пам'ятний знак. Ще в 90-х роках він приїздив сюди, виділяв кошти і на його кошт побудований цей пам'ятник. Останнього разу він був 2009 року. Міжнародна делегація спільноти єврейства, самого Ізраїлю, бо він мешкав в Ізраїлю. І це він у нас побував восени, а вже взимку помер. То він був напрочуд вражений тим, що не дорослі представляли оцю трагедію, а знали діти місцевої школи. Адже у нього чогось закралася така думка, що дорослі пам'ятають, але не хочуть про це говорити. Ні, ми хочемо про це говорити. І навчили дітей, повідали цю історію. Околиця Богданівки, де встановлено пам'ятний знак, стала місцем паломництва. Сюди часто приїздять люди різних національностей та різних віросповідань, щоби пом'янути всіх невинно убієнних. Thank you.
кача поди сині, плине кача поди сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в золодину, залаєш ми. Не знаю, де повину, сам не знаю. Не повину. Ей, погину я в чужім краю, погину я. Щороку в Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту та в День пам'яті катастрофи і героїзму європейського єврейства у Богданівці відбуваються траурні мітинги. Унікальний край у сфері проблем Голокосту. На території Доманівського району, за даними, більше 120 тисяч жертв і 54 тисячі 600 єврейської національності загинули саме на території Богданівки. Тут раніше працював нині покійний вчитель математики Степаненко Володимир, який досліджував і дуже зібрав багатющі матеріали саме цього періоду. Хочу зазначити, що лише з приходом незалежної України ця тема розпочала набувати найбільшого розголосу, почала більше вивчатися. Вшанувати пам'ять про євреїв, яких знищили нацисти під час Другої світової війни, приїздять до Богданівки не лише з багатьох областей України, а й з інших держав. У нас побували делегації, це 2011 року, із Одеси, Лейпцига і також Великої Британії присутні були, Сполучених Штатів. 27 січня щорічно ми згадуємо в цей день всіх загиблих євреїв, адже якщо брати Бабин Яр, то там люди різних національностей загинули. Ну, звичайно, вагома частка євреїв, а в нас тільки єврейської національності. На сьогодні стоїть завдання і перед нами, як перед місцевою владою, перед всіма жителями зберегти цю пам'ять, розказати всім українцям, європейцям про ту трагедію страшну, яка відбулася тут. Спорудження нового меморіального комплексу в Богданівці – подія, що допоможе привернути увагу до масштабів трагедії. Ескіз, який я сьогодні представив вам на цій зустрічі, він вже обійшов Польщу, Ізраїль, кілька відомих трагічних фактів, артефактів, таких як Освенцим, Майдан. І тому ми вирішили не чекати многих людей, а приступать к самим, к реализации первого этапа этого проекта, этой идеи именно мемориала и памятника, посвященного Холокосту Богданівка. На ескізі проекту представлено скульптуру вагітної жінки, на яку наведено приціл автомата. Це образ вчительки Богданівської школи Рози Абрамівни. Її розстріляли першою. Таке не забувається. Таке не забувається. А саму першу вбили мою вчительку Розу Абрамовну. Тут вона в нас у Богдановці була, сама вона з Одеси. І як ми знали, що її вбили, то пішли з цією ж подругою, пішли її шукати. Ну, там не трудно її було знайти, її там загребли там трошки, а вона була вагітна, вже здорово була вагітна. То видно, дитина ще билася, там голова й ноги були прикриті, а живіт видно був. То ми її загрябували руками. Отак. Питання про необхідність створити в Богданівці меморіальний комплекс обговорюють уже кілька років. Втім, через нестачу коштів у місцевому бюджеті та відсутність інвестицій реалізувати проект досі не вдалося.
случае войны сейчас с Россией этот факт и как-то настораживает в решении многих финансовых вопросов, потому что люди боятся заводить сюда деньги. Предположительное место – это вот этот холм, который будет виден на все три населенных пункта – Богдановка, Константиновка и Южноукраинск. Надеемся, что будет он виден с трассы. Он будет своеобразно решен, вписан в природу и освещен, чтобы был виден круглосуточно. Отож, першим кроком має стати спорудження пам'ятника. Наступний етап – відкриття антивоєнного молодіжного центру, закладу, де відбуватимуться конференції, семінари та інші виховні заходи. Ідея, благодаря цьому трагічному артефакту, спробувати розкрутити регіон і село Богдановка підтримати в сьогоднішніх так непростих условиях, да, щоб село старинне казацьке, більше 300 років традицій, это центр был Гардовой Паланки, поэтому такие артефакты нужно раскручивать, продвигать в туристической отрасли Украины. Это своеобразное и развитие села, и шаг вперед. Кримський татарин, мовознавець світового рівня Агатангел Кримський 120 років тому писав: «Боротьба Росії на території Сирії і Лівану триватиме, зміниться лише зброя». Бейрутське оповідання українського письменника вперше перекладено на арабську мову. 1970 рік. Ім'я українського академіка Агатангела Кримського внесено до переліку видатних діячів світу на сесії Генеральної асамблеї ЮНЕСКО. Так, світова громадськість відзначила століття з дня народження одного з найавторитетніших мовознавців. Існує так званий «List of Polyglots», тобто список поліглотів всього світу, який вміщує два українські прізвища. Це Костянтин Тищенко, який є експертом з 20 мов, хоча розмовляв понад 40, і Агатангел Кримський, якого вважають експертом з 34 мов, хоча говорив він понад 60 мовами. Тобто унікальні здібності до мов виявилися ще в ранньому дитинстві, у 3 роки він вже навчився читати, у 5 років його віддали на навчання. Дитина з багатонаціональної родини мала феноменальну пам'ять. Окрім того, до вивчення мов заохочував батько – педагог, літератор, видавець Юхим Степанович. А дід майбутнього науковця був мулою, родичем кримського хана, спадкоємця могутнього Батия. Та через конфлікт із ханом він був змушений втікати з Бахчисараю. Такий унікальний факт, що Агатангел Кримський – класик українського мовознавства, теоретик українства і взагалі беззаперечний авторитет в нашій культурі, науці і історії, не мав ані краплі української крові. Він був представником кримсько-татарського народу, дід його перейшов свого часу у православ'я, батько був татарсько-білоруського походження, а мати, за визначенням самого Агатангела Кримського, була литовською полькою. Як же так сталося, що людина, яка не є етнічним українцем, вважала себе таким? Чому основною мовою не лише спілкування, а й наукової та творчої діяльності Агатангел Кримський свідомо обирає саме українську? Річ у тім, що коли він навчався в колегії Павла Галагана, він познайомився з Павлом Житецьким, який і прищепив юному Агатангелу Кримському любов до української мови, культури, історії. В цій же колегії він познайомився з Михайлом Драгомановим, з ними він підтримував стосунки все життя, з Драгомановим, правда, дискутував, вважав, що Драгоманов недооцінює значення національної мови і недостатньо любить українську мову, а Павло Житецький залишався його вчителем, педагогом і другом все життя. У 19 років Кримський переїздить до Москви, де навчається у Лазарівському інституті східних мов. Закінчивши інститут, молодий сходознавець отримує дворічну стипендію для поїздки до Сирії та Лівану. Ліван – щасливий, любий звук, священне ім'я. На верхогір'ї вище хмар осівсь на літо я. У Бейруті Кримський поселився в родині простого араба. Він працює в бібліотеках, купує давні рукописи, унікальні книги, вивчає живу народну мову, збирає фольклор, робить переспіви. Терплю розлуку, важкую муку, газелько, красу кохаю, обнять бажаю, ох, зірко, дала ти слово, що прийдеш знову, та горе. Ані явилась, ані приснилась ти, зоре. Саме Агатангел Кримський започаткував у Європі школу художнього перекладу східної поезії.
Вперше українською мовою заговорили Омар Хайям, Хафіз, Сааді, Рудакі, Авіцена, Фірдуосі та інші. І лише через рік твори цих східних поетів переклали російською. Тут, у Росії, мені стає аж досадно, що ніхто нічогісінько не тямить про схід. Не знає навіть самих звичайних речей. А Омара Хайяма навіть наймення не знають. Агатангел Кримський. Лист до Івана Франка. 5 грудня 1890 року. Іван Франко надихав молодого поліглота перекладати насамперед монументальні, найвідоміші твори, наприклад, «Шахнаме» Фірдуосі. І чим це важливо для нас? Тим, що з допомогою його переводів літературних ми відкриваємо для себе ще одну двір, ще одну грань творчества того поета, якого переводив Кримський. Наприклад, Омар Хайям, мы все его знаем по таким кратким высказываниям, мудрым. А в переводе Крымского Омар Хайям звучит более доступно, более просто, но более доходчиво. И такой перевод, я думаю, будет интересен всем категориям людей, любителей литературы, начиная от подростков, которые проходят этапы становления в жизни, и мудрые высказывания помогают им найти свое место в жизни, так и литераторы, которые прошли уже долгий, профессиональный, глубокий путь. Українці вперше познайомилися з культурою Сходу завдяки збірці поезій «Пальмове гілля». До книги увійшли власні вірші Кримського та його переклади арабських поезій. Пізніше збірку «Пальмове гілля» буде визнано унікальною пам'яткою літератури. В його ліриці ми слышимо печаль, ми слышимо предзнаменування какої-то встречі, надежду на щось хорошее, доброе, светлое. Он вызывает нас на диалог, он вызывает нас на ответ его стихотворением. И, собственно, каждый человек в меру своей глубины, широты, высоты может ответить на эти вопросы по-разному. И, собственно, в этом диалоге нас с вами и Агатангела Кримського мы находим сами себя. Повернувшись до Москви, Агатангел Кримський читав курс арабської мови в Лазарівському інституті. У 30 років він стає професором, пише підручники, перекладає Коран на російську і публікує його з численними коментарями. Мої учні вірують у мене, наче у тмутараканського ідола. Він знаний у всьому світі як орієнталіст, тобто фахівець мусульманського сходу. За освітою, перша його освіта – це арабські мови. Він вивчив багато арабських мов, він написав безліч праць, присвячених Сходові, зокрема, історія мусульманства, історія арабів і арабської літератури, історія Туреччини, історія Персії, історію перського театру. Тобто він є знавцем не тільки мов, а цілої культури Сходу. І він роздивлявся факти мови завжди комплексно, з погляду історії, з погляду культури, робив цілісний такий огляд. 1917 року, після встановлення української державності, Кримський вирішив повернутися на батьківщину. Разом із Володимиром Вернадським він створив у Києві Українську академію наук. Окрім наукової роботи, Агатангел Юхимович Кримський був активним учасником суспільного життя України кінця 19-го, початку 20-го століття. Зокрема, він був близьким приятелем Бориса Гринченка, Івана Франка. Борис Гринченко і Іван Франко свого часу, ще 1893 року, за 20 років до заснування Української академії наук, створили такий прототип Української академії наук – наукове товариство імені Тараса Шевченка у Львові. І Агатангел Кримський листувався з ними, він вів дискусії, полемізував, і вони були дуже близькими приятелями. Крім того, Леся Українка називала Агатангела Кримського своїм побратимом. Для того, щоб не було різних тлумачень і, на жаль, не трапилося між ними романтичної історії, вони справді були дуже близькі за духом, за переконаннями. Вони читали твори один одного, вони були критиками, читачами і співрозмовниками один одного. Таким чином, спілкуючися з видатними людьми свого часу, Агатангел Кримський творив інтелектуальний простір України і закладав ті підвалини духовного життя, які, очевидно, дійшли і до нашого часу.
Однак, ще навчаючись в Московському університеті, Агат Ангел Юхимович Кримський склав магістерські іспити зі слов'янської філології. Тобто слов'янські мови він вивчав давно і вивчав їх поглиблено. У 1918 році він переїздить до Києва і очолює Українську академію наук, яку заснував Павло Скоропадський. Із приходом більшовиків академія ледь жевріє. У холодних приміщеннях працювали напівголодні вчені-ентузіасти, які розробляли плани розвитку української науки. Кримський випрошує пайки та одяг для співробітників, власноруч заготовляє дрова. Вчені писали наукові праці на зворотньому боці старих театральних афіш. Та все ж, Агатангелу Кримському вдалося врятувати академію, а згодом і розширити її. Очолюючи Академію наук України, Агат Ангел Кримський займається кількома науковими напрямами. Зокрема, він очолює відділ історико-філологічний, він завідує кабінетом арабсько-іспанської філології, він очолює комісію діалектологічну, комісію правописну і комісію словника живої мови. Тобто, коло його наукових інтересів і його внесок в розвиток української філології важко переоцінити. Академія наук стала центром національного розвитку, та більшовики прагнули взяти науку під свій контроль. Один із найближчих прибічників Сталіна Каганович запрошує Кримського укласти російсько-український словник, та науковець категорично відмовився русифікувати українську мову. Не хочу ризикувати своїм чесним ім'ям перед галичанами, які досі твердо вірили в мою непідкупну чесність і рішуче усуваюся від участі в словникові, де безшабашно гарцюють усякі мовокалічники та мовозасмітники. Пропрацював він в Академії наук з 1918 до 1928 року, всього 10 років. Потім почалися гоніння, його починають знімати з посад, і такий був час, що людина, яка займається розвитком національних мов, автоматично записувалася, називалася націоналістом, і відбувалися переслідування. У 30-х роках вчений дуже бідував. Його старе вбрання привертало увагу навіть у Києві, де чи не кожен інтелігент ходив у злиденному одязі. 20 липня 1941 року Агат Ангела Кримського заарештували і звинуватили в антирадянській діяльності. 70-річного хворого мовознавця допитував неграмотний НКВДист. У протоколах допитів науковець виправляв найелементарніші помилки, допущені слідчим. У 1941 році Агата Ангела Кримського було вислано до Казахстану, і в 42-му році його життя закінчується у в'язниці в Казахстані. 25 січня тіло Агата Ангела Кримського винесли з палати смертників і поклали біля бараку. Поховати його було неможливо через сильні морози, а навесні, коли земля розмерзлася, викопали братську могилу, і тіла всіх, хто помер за зиму, скинули туди. Місце свого останнього спочинку в степах Казахстану Агат Ангел Кримський передбачив ще в юності. Не люблю гучних яцвинтарів і не хочу там лежати. Поміж нивами безвісними накажу себе сховати. На лану густому колосі, без могили, без хреста, без усяких буде написів, моховитая плита. До останніх днів життя Агат Ангел Юхимович вивчав мови. У 70-річному віці він прагнув опанувати вавилонською і абісинською. Він є взірцем українського науковця. В сучасній науці, якщо люди мають стосунок до української науки, вони знають, що наука поділена ось це мовознавство, ось це літературознавство, ось це філософія. Якщо людина пише дослідження з мови, то їй закидають, мовляв, це вже літературознавчі якісь аспекти, не треба туди йти. Агат Ангел Кримський був таким симбіозом людини відродження і людини майбутнього, тому що він підходив до науки комплексно, цілісно. Він дивився на наукові факти, стаючи над науками. Він розглядав мовні факти з погляду історії, культурології, діалектології. І отакий комплексний підхід, симбіоз наук – це те, до чого сучасна наука приходить сьогодні. Тому що міжпредметні зв'язки, міждисциплінарні зв'язки на сьогодні визнані найефективнішими. І наукові дослідження, які ґрунтуються на стикові дисциплін, вони дають дуже плідні результати. 1957 року Агат Ангела Кримського реабілітовано посмертно за відсутності складу злочину.
Я сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова спонукає глядачів перечитати тексти Гатангела Кримського, можливо, дослідити його біографію, долучитися до його спадщини, тому що людина такого масштабу, такого таланту, такої непересічності і такої глибини вартує того, щоб ознайомитися з його спадщиною, з його життєписом і, можливо, відчути краплю гордості за те, що він був українцем.